Біомедична інженерія виникла на перетині точних і медико-біологічних наук. Ця спеціальність поєднує інженерію і науки про життя. В Національному аерокосмічному університеті Харківський авіаційний інститут з освітньої програми 163 «Біомедична інженерія» студенти опановують основи анатомії і фізіології людини, біометрії, телеметрії, комп'ютерної графіки та обробки медичних зображень, побудови діагностичних і терапевтичних систем, біомедичної статистики, технології комп'ютерного моделювання і симуляції фізіологічних процесів, законодавчі вимоги до сертифікації медичної апаратної продукції, комунікаційні системи лікарень. Фахівці з біомедичної інженерії можуть працювати інженерами з впровадження нової техніки і технологій в закладах охорони здоров'я, фахівцем із автоматизації медичних підрозділів, сервісними інженерами медичного обладнання, науковими співробітниками та консультантами в державних комерційних медичних організаціях та фармацевтичних компаніях. Перспективи. Для біомедичних інженерів очікується приріст зайнятості, який на 27% перевищує середні показники до 2024 року. Старіння населення і акцентування життєвих проблем сприятимуть розвитку кращих медичних приладів та обладнання, виготовлених біомедичними інженерами. Прогнозована потреба України за умов європейського рівня охорони здоров'я – понад 40 тисяч інженерів.